прийняли відкрите провадження за апеляційною скаргою прокурора, а також за апеляційною скаргою Рочинської Жанни Леонідівни на ухвалу Вінницького міського суду від 23 грудня 2021 року, якою по питанню старшого слідчого ЗНВС слідчого управління головного управління Національної поліції міському високопову Світлани Івани Задоволу та застосовував до підозрюваного Рочинської Жанни Леонідівни 75-го року народження запобіжний захід вигляду цілодобового домашнього арешту за адресою покладеного обов'язку пробувати на виклик слідчого, не відлучатися населеного пункту, повідомляти слідчого прокурора слідчого відділу місця проживання з датами оберігання відповідних органів державної влади, свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон, між документи та носити електронний засіб контролю. Секретар, повідомте про явку до зали судового засідання. До зали засідання з'явились прокурор Шиманський, захисник Ліханову, слідчий Кучарський, підозрена Орочинська. Фактування судового розгляду здійснюється програмно апарату конкурсного. Далі кримінальне провадження з апеляційними скаргами розглядає колеги Вінницького апеляційного суду, головуючий суддя Бутник, судді Мітян Лишенець, секретар Канахівський. Також з'явилися учасники судового розгляду прокурор Шиманський. З'явилася підозрена Орочинська. Захист здійснює адвокат Ліханов. Будь ласка, з підстав визначених процесуальним законом чи інші підстави будуть для відбору прокурора відсутні вашу честь. Сторона захисту відсутні. Заяви про самовідводи до початку доповіді такої не надходить. Будь ласка, до початку доповіді клопотання буде? Відсутні вашу честь. Я доведу клопотання прокурора Камінського, автора апеляційної скарги, на підставі частини 4 статті 600, частини 1 статті 433 КПК України, відмовляючи від апеляційної скарги в ухвалу Вінницького міського суду за підозру до Орочинську, чин кримінального порушення та частини 2 статті 270. Будь ласка, підтримайте. Так, ваша честь, в повному об'ємі. Ваше ставлення. Не заперечуємо, це право прокурора. Обвинувачення, будь ласка. Не заперечили? Так, ви погоджуєтеся з позицією захисника? Не так. Суд, прохання учасників судового розгляду приходить до виступу, що за указаною заявою слід прийняти рішення громадського продовження до даних апеляційних скарг. На розгляді тоді залишається апеляційна скарга